нашому хохлецьку обіцяни. Обезьяна си банана, ешь, ешь, обезьяна си банана, обезьяна си банана, обезьяна си банана, ешь, ешь, что любит кохлы, сало, что любит кацапы, водку, что любит среды, рощи, что любит бананы, обезьяны, обезьяна си банана, обезьяна си банана, обезьяна си банана, ешь, ешь, кто любит бананы? Обезьяны! Кто любит бананы? Обезьяны! Кто любит бананы? Обезьяны! Что любит татары? Коны! Что любит молдаваны? Стройку! Что любит бандиты? Что любят вермены? Дыни! Кто любит бананы? Обезьяны! Обезьяна си банана, обезьяна си банана, ешь, ешь, обезьяна си банана, обезьяна си банана, обезьяна си банана, ешь. Кто любит бананы? Обезьяны! Кто любит бананы? Обезьяна си банана, на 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 на. Вы что даете два еще будет еще такого? Спасибо. Надеюсь, ну ты конечно не сам. Про мониторы, про тех, кто не пришел сегодня. Люди монітори, такі чуваки, які сидять в контакті постійно за комп'ютером. Козли. Козли. Цілий день за комп'ютером проводять. Ні, ну не по роботі, я маю в виду. Я ж не про тебе. Пісня називається Люди монітори. Так називається. Давай. Запам'ятала акорд, поїхали. Гігабайти, мегабайти, їх мозок поглинає. Око в гігагерцях інформацію сприймає. Всередині усюди різні мікросхеми, шлейфи та дати поєдної системи. Кожен з них постійно кнопки натискає. Коли немає кнопок, тоді його ламає. Вирішуй хай самі, як їм далі жити. Та моє прохання, вже час пір випочити. Люди монітори, люди монітори. Вирубайте сетку, відчиняйте клітку. Через екрани забули вже як жити. І сумно, що людині треба їсти пити. Якщо дати нагоду бажання загадати, вони, мабуть, хотіли комп'ютером стати. Прокиньтеся сновиди, примари відкидайте. На вулицю виходьте, радійте та стрибайте. На небі сонце світить, трава для вас росте. Що ви там забули? Пластмасу живіте! Люди монітори! Люди монітори! Люди,
розетки, вирубайте сетку, відчиняйте клітку. І ми на морі, а зараз ми на Кавому році.